Попри тривалу і не надто логічну кризу, у вітчизняному суднобудуванні знаходяться підприємства, котрі нагадують землякам і всій країні про те, що Миколаїв – місто корабелів. Вже друге судно спустили на воду працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Артіль», яке має амбітні плани. Фірма давно відома меблями власного виробництва та верстатами з числовим програмним управлінням. Останніми роками створює також унікальні, як для України, катери на повітряній подушці, а віднедавна і справжні судна. Катамаран, побудований позаторік, полюбився миколаївцям та гостям міста минулого літа. Люди хочуть день народження відпраздновувати на судні, випускні вечора, школьники, ще якісь мероприятия, навіть руку і серце предлагали на нашому пароході, свадьба одна була. Що стосується конструкції судна, не все, на жаль, вдається передбачити заздалегідь. Втручається і людський фактор в найгіршому сенсі. В прошлому році основна наша була проблема – це сіті на ріці. Пару раз мы вызывали водолазов, потому что наматывали сети на винты, ничего не могли сделать. Несколько раз так, сами их распутывали. В этом году мы домодернизировали наши пароходы, поставили насадки и поставили обводы для всех сетей. Особливість події в тому, що радує миколаївців підприємство, для якого суднобудування не є основним виробничим профілем. Але обраний напрямок, схоже, цілком перспективний. У крупних предприятий нет заказов больших. Вот. Но у нас была свободная ниша пассажирских перевозок. И слава богу, она есть, эта тема востребована. Работая первым заместителем городского головы в Ялте, я задавал себе вопрос о морском такси, то есть о пассажирских перевозках. То есть не только о перевозках туристических. Когда я пришел в Николаев, я также увидел, что эта ниша свободна. И это, а значит, ну, это часть экономики, которую необходимо развивать. До речі, як ми дізналися, цими днями готується дуже важлива новина для низки миколаївських суднобудівних підприємств. Митниця ініціювала проєкт з радикального полегшення експортно-імпортних операцій для наших корабелів. Ми направили відповідні листи в відповідне ДФС України, були проведені переговори в Міністерстві фінансів України. Далі, звичайно, робота буде здійснена народними депутатами, які будуть ініціювати в Верховній Раді і перед Кабміном. Відповідно, новий Кабмін, я думаю, буде ефективно працювати в цій галузі, оскільки зараз дуже важка ситуація в державі, а набирання нових робочих місць і збільшення надходжень до бюджету – це є одним з пріоритетних завдань. Вже у травні має відбутися представницький суднобудівний форум, який, ймовірно, стане певним поштовхом до нового етапу розвитку галузі і відтак міста корабелів. Фахівці «Артелі» тим часом будують наступне судно. Це їх другий пасажирський катамаран, який планують спустити на воду через 3 місяці. З розвитком суднобудівної програми зростає і частка спеціалістів корабелів у колективі фірми. Що ж до винуватця свята – судно назване на честь матері керівника підприємства. Теплохід розрахований на 90 пасажирів, середня швидкість – 10 вузлів. Це судно має вже морський клас та працюватиме на Чорноморському узбережжі сусідньої Херсонщини. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.